Я б сказав що час діяти, діяти до нового і підсумувати те, що нам вдалося зробити. В чому зробити якісь певні прориви, і сьогодні ми будемо говорити більше про діджиталізацію, що це дає українцям і як спроситься наше життя. Так і сьогодні ми в нашу ранкову студію запросили такого класного гостя як Денис Іванов, керівник експертної групи впровадження та оцінки якості надання електронних послуг мінцифри. Доброго ранку. Доброго ранку Ми знову Доброго раді ранку. бачити вас у нашій ранковій студії. попереднього це... разу я скажу, що ви так доступно це все розповіли. Знаєте, що зовсім ніяких запитань немає. О, але є але як виявляється, вони є, тому що от хочеться сказати, що Україна за три роки хоче зробити максимальну цифровізацію абсолютно всього. Ось чи вдасть це зробити Україні ну насправді е, минув лише тиждень. У нас з вами вже 5,5 мільйонів громадян, які вже подали заявки, і вже всі банки, які долучились до програми, вже виплачують кошти. Тому якщо хтось е, досі не отримав якусь там е, частину виплат, не турбуйтесь, все буде добре. Протягом цього тижня ви це отримаєте. Хочу ще зараз звернути увагу, що не якщо ви не ще не подали заявку на отримання, є підтримки, подавайте. Навіть якщо це святковий або неробочий день, заявки приймаються, тому що ми ж працюємо з технологіями, а не з людьми. Але виплати починаються звичайно від банківських днів Тому днів, будь ласка, з 4-го числа, якщо ви подасте заявку після 29-го, з 4 січня можете очікувати на зарахування. все про є підтримку більше сьогодні не говоримо. Там все гаразд. Виплати йдуть, люди їх витрачають. Більше ніж 350 мільйонів гривень. Вже витратили. Чим вітаю нас всіх з вами. Це ті гроші, які пішли на допомогу сферам які найбільш постраждали приємно ну, витрачати да, гроші. да приємно приємно не свої те <рес> витрачати гроші це приємно так, але не тільки є підтримка, була єдиним проектом успішним мінцифри у цьому році, у 2021-му. У нас багато є навіть окремий влог. У нас про 100 перемог мінцифри за 2021 рік. Про всі сто ми не встигнемо, але якщо говорити про ключові, можемо почати з цифрової освіти, тому так. що у нас є чотири ключові напрямки: чотири цілі мінцифри, які ми е, запланували, і до яких ми рухаємось до 2024 року. Це перше 100% послуг онлайн публічних державних, друге. Це не менш ніж 6 мільйонів громадян України, які підвищили свій рівень цифрової грамотності. Це не менш ніж 95% країни вкрито. Або мають доступ громадяни до якісного швидкісного інтернету. Мова йде як про мережу широкопосмугового інтернету, так і мобільного інтернету. І четвертий напрямок це рівень ВВП, доля IT у ВВП країни не менше 10%. І от до цих чотирьох напрямків ми рухаємось. Тобто з тим, що стає більше цифровізації, стає ще і ріст ВВП більший. Абсолютно у нас ключова ціль це залучити до України не тільки можливість ну Таку Україну не тільки як країну стартапів, щоб це була країна, де найпростіше, найлегше прийти кудись з ідеєю, попасти в якусь акселераційну програму, отримати кошти, перші кошти інвестування і зробити зі своєї ідеї якийсь прототип або навіть якусь там першу працюючу модель, але й далі отримати можливість масштабуватись на інші регіони, на інші ринки, і саме для того, щоб залучити не тільки попит з точки зору внутрішньої стартаперських рухів, а також залучити. І вже працюючі бізнеси, працюючі корпорації, такі самі, як е, Samsung, Google е, зараз зацікавилась Revolut, Аякс, наша внутрішня компанія. Це всі компанії, яким дуже цікаво е, зайти, зайти до України саме в у форматі Діє е, Сіті. Це новий законопроект, який вже було прийнято, в тому числі і податковий законопроект було проголосовано. І з 1 січня він починає діяти 22 року, він починає діяти в Україні. Тобто е, це буде одна з найбільш Цікавих і найбільш вигідних комфортних юрисдикцій податкових у світі саме для іт сектору. А невдовзі ми плануємо і для всієї креативної економіки. І саме тому ми запрошуємо, залучаємо якомога більше е, представників підприємств зі сфери ІТ, щоб вони реєстрували тут свої. Потужності, що вони сплачували тут податки, бо їм це вигідніше, бо вони будуть платити тільки податок з вивідного капіталу, а всі інші податки е, залишатимуться в Україні до державного бюджету. Тому у нас е, така план, планка рівень IT у ВВП країни 10% до 2024 року. Ого, а... це просто неймовірні цифри. Я я знаю, що е, IT в Україні займає е, одне із передових місць, тому що у нас е, дуже хороші спеціалісти в першу чергу, а в друге, це умови тобто заробітна плата людям дешевше заплатити нам, українцям, ніж там заплатити. Ну такі реалії, і це якби хороша заробітна плата. Як ви думаєте, чи все ж таки Україна стане якимось, мабуть, в топ-1 чи топ 2 в освіті? абсолютно стане? Я можу привести приклад на порівнянні з є такий у нас напрямок відкриті дані в Мінцифрі це рівень відкритості тих чи інших даних державних структур, реєстрів, звітів. По доступності для громадян для ознайомлення для спільноти, для активістів, для журналістів. До речі, портал Data.gov.ua, Будь ласка, заходьте. Ви можете подивитись, наскільки за останній рік дані стали, стали відкритими. І це відмічають не тільки професійна спільнота, як ви вже назвав. Це також відмічають на рівні європейському. Україна піднялась в цьому році на шосте сходинку по відкритості даних у всьому світі. Це одне з найбільших досягнень мінцифри для мінцифри у цьому році. Але ми на цьому не зупиняємося. Наша ціль в топ-5 зайти наступного року, можливо, навіть в топ 3 як ви кажете, дай Боже. Ми все для цього зробимо. Що стосується айтішників, так в країні в Україні одні з найкращих у світі айтівих фахівці. фахівців. Це не, не є вже таємницею, бо більшість з них на працює на аутсорсі, в тому числі там з Павальто з Далиною і, і з іншими компаніями юрисдикціями. Але Насправді зараз потреба у it фахівцях в Україні найменш ніж 350 тисяч, тобто 350 тисяч айтішників зараз не вистачає в Україні, і саме Ого. тому Україна. Ми як представники уряду мається на увазі мінцифра, ми опікуємось не тільки для того, щоб створити комфортні умови для підприємств, для стартапів, для компаній, для корпорацій, але й створити комфортні умови для того, щоб вирощувати оцих it фахівців найкращих у світі саме тут середині країни. Прийнята відповідна програма для вищих начальних закладів стосовно того, які стандарти мають бути для того, щоб готувати топових фахівців у сфері ІТ. і ця програма вже наступного року починає працювати для того, щоб ми покрили цей попит 350 тисяч фахівців тільки з України. А ми ж розраховуємо, щоб це українці працювали. У всьому світі, тобто вони сплачували податки в Україні, але могли працювати скрізь незалежно від звідки буде поступати е, задача. А скажіть, будь ласка, чи в наступному році дуже багато зараз школярів, студентів, які вже починають розвиватися в сфері IT. Чи плануєте ви працювати якось з ними, давати їм змогу вступати і розвиватися? До речі, да для неповнолітніх у нас е, насправді е, рухають багато проектів, які для неповнолітніх ну на по перше, наприклад. Е, Паспорт або зареєструватися в дії можна з 14 років отримати можливість авторизуватись, як тільки громадянин України отримує свій перший паспорт. Далі сформувати ковідний сертифікат неповнолітні також можуть. Ну насправді можуть їхні батьки, але. Зараз, як ви знаєте, можна вакцинуватись не тільки з 18 років, а й раніше. І саме тому деякі країни вимагають сертифікати і для неповнолітніх в дії. Це є така можливість, тобто батьки можуть згенерувати сертифікат на свою неповнолітню дитину, якщо вона була вакцинована, і отримати цей сертифікат. Стосовно напрямків, які стосуються розвитку it освіти, ну можна сказати шкільної it освіти, повністю зараз переглянуто програми шкільного курсу інформатики. Ми всі з вами проходили інформатику. Да. У кожного да, є то, свій на жаль, да свій досвід да, в когось був цей емулятор клавіатури, така е, дощечка дерев'яна, да, і там намальовані кнопочки. Були такі історії. Хтось там бейсік вивчав, наприклад, mm -hmm. чи на по книжечках е, цього всього не буде. Поступово ми перетворюємо е, курси з інформатики, е, шкільні курси з інформатики на саме згідно з тими потребами, які є зараз у світових у світових трендах. Тобто, це мають бути знання, які потрібні і які можна далі. Які зацікавлять школяра для того, щоб він визначився чи вона визначилась в тим, що так я хочу бути it фахівцем, я хочу бути дата сайентистом я хочу бути продуктовим аналітиком. Зараз, на жаль, ті знання, які є з інформатики, вони навіть не дають визначення, що це таке за професія, да. Після того, як буде здійснена така реформа протягом наступного року, школярі мають визначитися і вже почати готуватись до вступу до вишів для того, щоб отримувати цю професійну освіту у сфері IT, у сфері технології інформаційних слухайте. Ну я так розумію, планів дуже багато, але стільки застосунків, стільки можливостей вже онлайн вирішувати свої питання, які не розповсюджені запити саме у українців, чи є рейтинг? Ну, найрозповсюдженіший він е, сформувався під е, впливом часу і н, ситуації. Це ковідні сертифікати, тому що ще раз нагадаю: Україна була одною з перших країн, чиї цифрові ковідні сертифікати визнали в Європі. А отже, е, здійснювати подорожі стало без проблемою, тому що їх визнають як на кордоні, так і в якихось побутових місцях. Кафе, кав'ярні, кінотеатри, музеї за кордоном без питань, і це вже 52 країни. Скоро буде 80 країн. Тобто, ковідний сертифікат це найпоширеніша і найпопулярніша послуга не тільки в застосунку, але й на порталі. Тому що я хочу нагадати, що зараз можна сформувати ковідний сертифікат за застосунку дія на підставі двох щеплень, на підставі плр тесту, на підставі довідки про те, що ви перехворіли, і є довідка про те, що ви вже здорові. тобто три підстави, і це стосується застосунку. Так само можна сформувати ковідний сертифікат на порталі, якщо у вас телефон ви забули вдома, наприклад, да, або десь там у гостях. Можна зайти на портал dia.gov.ua, обрати там послугу ковідний сертифікат, так само сформувати, якщо хочете, можна навіть роздрукувати чи зберегти його в pdf форматі, надіслати собі на пошту друзям я не знаю, там в месенджері переслати і так далі. Це перше це перше місце. Звичайно, послуги, які стосуються підприємництва, це сплата податків. Два кліків за стосунку можна сплатити податок, єдиний соціальний внесок, єдиний податок, подати навіть декларацію податкову, і підписати. До речі, це третє місце. Це за популярністю. Це діє підпис. Я знаю, що буде було багато історій цікавих, хто як тренувався або тренував нейромережу стосовно того, як повернути голову праворуч ліворуч. Але ця послуга дуже запитувана і дуже користується для авторизації на порталах або підпису якихось документів. Ще хочу нагадати, що зараз, от буквально в п'ятницю, почався бета-тестування другої версії дієпідпису. Е, Це е, той формат, коли вже не буде потреби крутити головою, а потрібно буде просто блимнути очима і. І вас авторизують на порталі або ви підпишете документ. Тому подавайтеся, вже відкрито запис на бета-тестування. У нас вже близько 7 тисяч бажаючих, але запис відкрито. Заходьте на портал, натискайте. Хочу бути першим, і ви будете першим серед тих, хто отримує цей функціонал. Круто! А якщо поговорити про топ 5 якихось речей, які хочете запровадити, що стоїть на головній меті на наступний рік? Насправді, якщо ми будемо рухатись по чітких KPI, які в нас є, ну це звичайно по кількості і по якості надання послуг. Тобто ми рухаємося не тільки в напрямку якомога більше е, послуг, щоб потім звітувати, що їх там було п'ять, а зараз із де їх десять. Головне це не скільки кількість, скільки якість е, і зручність для громадян. Як знаєте, ми з 1 вересня. Е, як то кажуть, вступили або набули можливості перейти до режиму paperless, тобто можливості отримання послуги без необхідності відвідування громадянами якихось установ, отримання зайвих довідок, чи передати довідку з однієї установи до іншої, оцієї всі бюрократичної совкової системи. І от перший рівень це той рівень, коли. Е Насправді ми робимо таким чином, щоб цю довідку, якщо вона вже потрібна для, для якихось процесів, наприклад, в, в тій чи іншій установі, її можна було отримати і замовити, не виходячи з приміщення, тобто там сидячи на, на, на дивані. І вже перший, перша хвиля пішла, в нас вже є. Ми презентували на початку грудня соціальний пенсійний послуг. Тобто, наприклад, зараз можна подати заяву на субсидію з порталу, не виходячи з дому. Вся перевірка буде здійснюватись на бекенді, і якщо буде потреба. Оператор зв'яжеться з користувачем і запитає якусь інформацію чи додаткові дані. Нікуди не треба йти. Те саме стосується довідки ОК 5, ОК 7 пенсійного фонду. Зараз ми рухаємося до того, щоб пенсійні посвідчення були в дії. Я думаю, що наступного року це невеличкий спойлер. Наступного року пенсійні посвідчення також з'явиться в дії, а отже, з'явиться можливість їхнього валідації, шерінгу, тобто можливості не робити ксерокопії підписувати згідно з оригіналом, а натиснути дві кнопочки для того, щоб відправити копію посвідчення знову ж таки для якихось. З потреб, які е, будуть необхідні громадянам до якихось установ чи е, для бізнесу, е, якихось послуг, е, тобто планів дуже багато. Краще будемо розповідати після того, як вони будуть реалізовані. У нас вже на, е, на м, давайте, протягом перших трьох місяців пройде дія саміт. Теж не хочу дуже спойлерити. Дуже всіх запрошую реєструйтесь. Дивіться дивіться, запрошуйте в гості, будемо розповідати, як це відбувається, як це працює. Ми говорили про те, що зменшується бюрократія, і так само платяться податки вже через дію. Можливо, у вас ці цифри чи збільшилося надходження податків? Тобто менше, ось це дай мені не заплати податок. Чи все ж таки надходження стало більше? чи... Так само. Можливо, у вас є інформація. Е, ну, це краще запитувати у податкової, скільки сталося надходжень. Але я можу сказати, що в цьому році, в 2021, ми запустили можливість автоматичної реєстрації ФОП. Повністю автоматичною, а без участі людини. Тобто, коли дані після того, як ви заповнюєте заявку на порталі, одразу відправляються в єдиний державний реєстр. Три дні тому таких. Щасливих фопів стало 100 тисяч. Тобто, на ну, менше ніж за рік менше. Тому що ми запустили не в січні. Ми запустили, якщо я не помиляюсь, десь у травні. Тобто, там 8-9 місяців 100 тисяч фопів нікуди не йшли, не стояли у чергах, нікому не платили якісь там премії чи бонуси додаткові. Да? Просто за. 30, 40, 50, 70 секунд максимум після подачі заявки отримали сповіщення, що вітаємо, ви тепер офіційно підприємець і працюєте в Україні на офіційних засадах. 100 тисяч громадян, я сподіваюся, щасливі. Тому що ми перевіряємо не тільки кількість надання послуг, а також і якість після надання послуги завжди є опитувальник, де громадяни можуть як проставити. Оцінки по балах задоволеності, так і написати свій коментар, свій фідбек, який ми обов'язково обробляємо, приймаємо рішення, як покращити послугу або щось змінити чи передати її на наступне доопрацювання. Я ще хочу запитати ще одне: якщо ви зареєстрували все таки ФОП, ось а чи підтягуються в дії так само наші податки? Тобто скільки ми пере е Маємо заплатити. Тобто, чи підтягується нам е, з карти підприємців, так як має мати карта підприємців, це все має якось можливо автоматично, без допомоги до бухгалтера. чи все ж таки е, єдиний соціальний внесок підтягується е, автоматично, а от вже скільки ти маєш заплатити, який відсоток е, підтягується. Так, так, закладали ми такий функціонал, і наразі деякі банки, які співпрацюють з податковою і з дією, тобто такі трострісторонні відбуваються е, взаємодія, вони надають таку можливість, е, коли. Якщо громадянин знову ж таки надає можливість або довіряє, щоб банк самостійно формував такий запит і надсилав у дію, то все, що залишається підприємцю, просто ознайомитись з пушповідомленням, що цього місяця вам нарахована така кількість податків, чи згодні ви, що це вірна цифра, і хочете сплатити, він натискає цю кнопочку, і сплата пройшла. А скажіть, будь ласка, от на порталі знаходиться 72 послуги, так. а саме в додатку дев'ять. Чи будете ви якось вирівнювати, чи все ж таки збережете цей такий трішки? Відбування? Дивіться, насправді не проблема додати всі послуги з порталу до в додатку технічно. Мова тут більше йде про зручність і можливість е, замовити послугу і її отримати. Щоб не наробити якихось там помилок. Ну, наприклад, звичайно, таку послугу, як там, сплатити податки, можна зробити і в застосунку, і на порталі. Але, наприклад, таку послугу, як наприклад, реєстрація будівельного паспорту в СС1. Да? Багато інформації, яку потрібно вносити в поля, і треба її вносити уважно. Звичайно, та інформація, яка вже є в реєстрах, її немає потреби вносити, але краще щоб громадяни, які хочуть скористатися цією послугою, робили це на зручному інтерфейсі, на великому екрані, коли зручно і внести інформацію, і перевірити її, і виправити, якщо була якась помилка. Тому деякі послуги вони залишаються на порталі саме з точки зору їх зручності надання і зручності отримання. А до речі, якраз про будівельний паспорт Що Потрібно мати, ще які потрібно дати е, документи додати до того, щоб отримати дозвіл на будівництво. Ну, дивіться, насправді в будівельне в послузі, яка стосується будівель будівництва, е, їх дуже багато. Там 19 послуг, які ми зібрали в одну єдину послугу по по будівництву, і кількість документів їх перелік він. Багато багато як різниця між собою. Тому що це стосується категорії об'єкту, це стосується місця розташування об'єкту, це стосується статусу землі, на якій розміщений об'єкт. Тому дати зараз вичерпний перелік я не можу, тому що кожна ситуація вона окрема і треба окремо розглядати. Але загалом на порталі ЄДСБ, на порталі Дія є доступна ця послуга. Де є відповідні позначення, є відповідні коментарі та роз'яснення по кожній, по кожному пункту, по кожному полю, що саме яку інформацію потрібно додати до цього до того чи іншого поля. Тому заходьте на портал, користуйся послугою. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, наша команда підтримки за залюбки вам відповість і знайде відповідь на ваше питання. А тепер ми хочемо отримати відповідь на на наше запитання про те, що побажаєте українцям в наступному році, і можливо є що сказати. Да, звичайно, шановні українці, дякуємо по перше вам за те. Що ви користуєтесь дією. У вас сьогодні у нас близько 13 мільйонів унікальних користувачів застосунку, і більше 12 мільйонів на порталі. Тобто 25 мільйонів громадян вже користуються дією. Дякуємо за довіру. По-друге, користуйтеся і надалі, тому що ми будемо робити все для того, щоб надати якомога більше корисних і життєво важливих для вас послуг. Дія робить все для того, щоб Україна стала найзручнішою державою для громадян у сфері диджиталізації. Дякуємо вам і з прийдешними святами. А я вам ще раз дякую за те, що ви переглянули це відео, і я вам обіцяю, що і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією. А ви найголовніше завжди бути разом з нами. Залишайте свої вподобайки і пишіть коментарі. sub indo by broth3rmax